Вісьмом природно-заповідним установам Карпатського регіону передали повноприводні автомобілі в рамках проєкту підтримки природно-заповідних територій в Україні, придбані коштом уряду Німеччини. Серед таких заповідників опинився і Національний природний парк Синевир. Зараз ми отримали 6 автомобілів Toyota Hilux, один автомобіль Renault Duster. Це дуже пожвавлює роботу Служби державної охорони природно-заповідного фонду, оскільки проєкт направлений на технічне забезпечення, комунікаційне і інше забезпечення, що дає можливість використати теперішні досягнення в галузі охорони. Це, у свою чергу, і відеокамери, які будуть фіксувати. Раніше Національному природному парку Синевир проєкт надав технічне обладнання для ефективної комунікаційної діяльності та підсилення польових досліджень. Необхідне обладнання для проведення конференції та круглих столів, а саме фотоапарати, спікерфон, дрон, мікрофон та портативну камеру. Сьогодні використовується гіс-технології різні. В рамках проєкту також передбачено закупівлю уніформи для працівників Служби держохорони цільових природно-заповідних установ, розроблення планів організації територій, будівництво та реконструкцію основних будівель, створення бази даних кадастру природно-заповідного фонду, робота з місцевими мешканцями, розвиток екотуризму тощо. Друга черга – це будуть мотоцикли, квадроцикли, як я вже говорив, форма для Служби охорони, ортехніка, квадрокоптери, квадроцикли та і інше. Паралельно з тим проводяться різні навчання, тренінги, семінари, тобто відбувається такий освітній процес працівників природно-заповідної справи. Технічний засіб вже успішно випробувано. Усе це сприяє ефективній природоохоронній, науковій та екологоосвітній роботі Національного парку.